Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади листопада 1901 року. 11 листопада, понеділок. Прийняті зміни до Конституції штату Алабама, що знаходиться на півдні США, різко обмежують політичні права темношкірого населення. 13 листопада, середа. Великі європейські держави – Росія, Франція, Велика Британія та Італія, як держави-захисники Криту, вирішують залишити грецького принца Георгія на посаді Верховного комісара острова ще на 3 роки. Того ж дня, 13 листопада, Османський уряд виконує низку вимог Австро-Угорщини. Вони стосуються приватних інтересів громадян цієї країни. Водночас Велика Порта, канцелярія Великого визиря у Константинополі, обіцяє не надавати дозвіл виготовлення сірників без згоди Австро-Угорщини. Того ж дня, 13 листопада, у Мюнхені Палата депутатів Баварії схвалила законопроект, який передбачає дешеве житло для працівників державної залізниці. На ці цілі парламент виділив 4,5 мільйона марок. Того ж дня, 14 листопада, суд над 24 мешканцями польського містечка Врешня розпочався у кримінальній палаті міста Гнєсен, Гнєзно у воєводстві Познань. Вони протестували проти політики пруської влади в рамках так званого шкільного конфлікту. Драконівські покарання, які були застосовані, призвели до обурення місцевого населення та масових заворушень. 15 листопада, п'ятниця. Американець Джеймс Джефріс, чемпіон світу з боксу у всіх категоріях, захистив свій титул у Сан-Франциско у бою проти свого співвітчизника Гаса Рухліна, нокаутувавши його у 5-му раунді. Того ж дня, 15 листопада, у Східній Прусії відкрито Кенігсберзький морський канал. 42-кілометровий водний шлях у Віслинській лагуні, побудований у 1894 році, з'єднує Кенігсберг, сьогодні Калінінград, із зовнішнім портом Піллау, сьогодні Балтськ. Того ж дня, 16 листопада, у Барселоні відсторонили ректора місцевого університету. Він критикував авторитарний підхід влади до студентських демонстрацій. Його звільнення викликає велике хвилювання серед студентства. Того ж дня, 16 листопада, під час сильних штормів біля британського узбережжя затонули 33 кораблі, що призвело до загибелі 187 осіб. 18 листопада, понеділок. Здобувши перемогу нокаутом, у 5-му раунді над Джимом Рубом Фернсом, Джо Уолкот виграє чемпіонат світу з боксу в напівсередній вазі. Того ж дня, 18 листопада, у Вашингтоні між США та Великою Британією підписано новий договір про Панамський канал. Так званий договір Хейпа-Унсфоте скасував право Британії на будівництво судноплавного каналу через Панамський перешийок. Того ж дня, 18 листопада, у Римі, Італія та Велика Британія досягли домовленості про демаркацію колоніального кордону в Еритреї та Східному Судані. 19 листопада, вівторок. Німецькі колоніальні війська жорстоко придушили повстання корінного населення Фулані на півночі Камеруну. Внаслідок цього, німецька колоніальна держава розширила свою територію далеко у глиб країни. Того ж дня, 19 листопада, держсекретар США Джон Хей доповідає в Нью-Йорку про основні принципи зовнішньої та торгової політики Америки.
Він закликає інші великі держави прийняти політику відкритих дверей на східних ринках, наприклад, в Китаї. Він також заявляє, що так звана доктрина Монро продовжує залишатися основою зовнішньої політики. Доктрина передбачає зменшення впливу Європи на американський континент. 20 листопада, середа. Адміністративна рада Міжнародного арбітражного суду в Гаазі не бачить можливості втручатися в англо-бурську війну. Відповідний запит до суду подали представники бурів.